Добрий день, друзі! Я Ігор Семолос, і ми з вами на моїй кухні, в моєму улюбленому куточку. І сьогодні ми будемо готувати гострий фарширований перець. Чи є фарширований гіркий перець близькосхідною стравою? Чи це загальне надбання людства і до арабів або до Близького Сходу немає жодного відношення? Окей, давайте з цим розберемося, але спочатку дізнаємося, звідки походить перець і як він врешті-решт потрапив до Старого Світу. Перець, гіркий перець, потрапив до Старого Світу звичним для 15 століття способом, кораблями, разом з конкістадорами, які захопили Центральну Америку і там винайшли, крім всього іншого, численну кількість нових овочів і фруктів. А коли конкістадори питали місцевих індіанців про те, як називається той чи інший фрукт чи овоч, вони, власне, спитали і про перець. І індіанці сказали їм, що це чілі. От відтоді, власне, гострий перець зветься чілі. І в такому вигляді він потрапив на наш материк. Вже в Іспанії перші згадки про фарширування, тобто про те, що цей перець можна фарширувати, з'являються у басків. Тобто, принаймні, я винайшов першу згадку про те, що саме баски почали фарширувати перець. А пізніше, власне, ця традиція стала звичною для всього Західного Середземномор'я. В 16-17 сторіччі практично все Середземномор'я, так чи інакше, через іспанців або через взаємодію культурну, вже знала цей овоч, активно його використовувала, використовувала як спецію, ну і, звісно, робила, фарширувала. В нашому випадку ми будемо орієнтуватися на традиції Східного Середземномор'я, оскільки все-таки ми фаршируємо сиром фета, то за основу ми беремо фарширований перець, гіркий фарширований перець за грецькими рецептами. Скажу одразу, я вже, це не перший мій перець, я вже минулого року якраз робив цю страву, фарширував і маринував цей перець. Кажу вам чесно, гості були задоволені. Особливо смакує цей фарширований перець з міцними напоями типу кальвадоса. Враховуючи все це, можна сказати, що культура фаршированого перця цілком може розглядатися, як і арабська страва. Хоча в нашому випадку ми будемо орієнтуватися на грецьку кухню, оскільки саме в грецькій кухні таких страв найбільше. Де слід сказати ще, очевидно, для повноти картини, що більшість страв арабської кухні робиться не з гострого перця, а з солодкого перця. А от історія солодкого перця сама по собі також цікава. Справа в тім, що на початковому етапі солодкого перця не було. І він з'явився лише через селекцію, яка здійснювалася впродовж тривалого часу ентузіастами. І перший солодкий перець з'явився в Угорщині, а от набув такого масового поширення в Болгарії. Власне, відтоді цей перець зветься в наших Палестинах болгарським, але оскільки центром поширення солодкого перця стали Балкани, то зрозуміло, що саме через Балкани цей перець поширився і в арабському світі, і у нас. В Україні фарширування гіркого перця сиром не настільки поширена страва, вона лише останнім часом почала з'являтися на полицях наших магазинів. Я пропоную вам простий рецепт, апробований вже мною впродовж одного року. Можна сказати, що це було дуже смачно. І всі, хто
пробував мою страву, були задоволені. Добре, перш ніж приступимо до приготування перця, я хочу показати вам, власне, який перець я використовую. Я використовую два види перцю гіркого. Це такий перець, який зветься шапка єпіскопа або дзвіночок, ну, а це зветься Петерс. Ну, він такий має певний такий екзотичний вигляд. Ну, власне, я думаю, що ця екзотика також мене і приваблювала в цьому перці. Минулого року я ще використовував круглий перець, цього року він не вродив. Ну, маємо те, що маємо. А другий момент, дуже важливий для того, щоб перш ніж почати працювати з перцем, це таке важливе повідомлення. Ніколи не працюйте з перцем без отаких гумових перчаток. Ці гумові перчатки – це єдиний спосіб врятувати вас потім від дуже неприємних речей. Отже, одягаємо гумові перчатки і приступаємо до роботи. Вчора я більшу частину перця вже зробив, але сьогодні я вам покажу, як це робиться. І потім, так, це ми відкладаємо, це у нас буде на насіння. Це насіння. А от такий зелений перець ми будемо робити. Ну от, як вичищати насіння звідти? От, беремо ложечку і от таким чином вичищаємо. От. Дуже швидко, якісно, але будьте обережними, запах перця, ну, от, відчувається дуже сильно. Особливо, коли потім ви його миєте водою або там допускаєте воду, то запах збільшується в рази. І навіть можна, вчора у мене був такий трохи майже алергічний кашель. В зв'язку з цим. Ну, я думаю, що я вам так вже показав, в принципі, ніяк. Да, от зараз покажу вам ще дзвіночок, як Петерс. Легко, бачите, тут достатньо місця для фарширування. Запах неймовірний. Ось там буде це для фарширування. Да, ну, значить, про перці, да? Тобто араби, очевидно, запозичили в іспанців, в італійців, а оскільки вони воювали між собою, як харіса. Харіса також була запозичена у іспанців, да? Тому що іспанці там захопили частину Тунісу. І от в результаті там була іспанська колонія, вони там розводили свої перці, і коли араби відвоювали, то вже потім вони також почали активно використовувати перці. Ну, тобто, іншими словами, це таке взаємопроникнення культур, явище доволі вивчене, от, на Близькому Сході і Східному і Західному серед Середземномор'ю. Це, в принципі, одна культурна традиція, можна сказати. Ну, хтось може мені заперечити, але я вважаю, що це одна культурна традиція. Ну от, тобто практично ми все зробили. Тепер приступаємо до бланшування. Так, да, я ще хотів сказати, це важливо. Дивіться, вчора, після того, як я зробив частину перця, я залив його водою. Ну, тут насправді я спеціально зробив водою. Вчора я залив частину вже готового до фарширування перця, залив молоком. Це один із способів позбавитися гіркоти, яка є в такому перці. Ну, от, наприклад, ми бачимо, да, от там є. От, а частину не залив.
Частину ми будемо бланшувати, тобто вже відварювати їх в розчині десь там. Ну, про це я вам розповім. Отже, для того, щоб зробити маринад, нам потрібно 1 літр води. Зараз я його включу. Так. 1 літр води, десь 150 міліграм у нас оцту і одна столова, навіть я б сказав би, трохи менше, ніж столова ложка солі і 2 столові ложки цукру. Ну от, власне, це, що нам треба. Чому ми робимо зараз, кип'ятимо наш маринад? Тому що нам треба бланшувати частину наших перців. Як тільки маринад закипить, ми на 5 хвилин кинемо туди перці, вони трохи вже в кип'ятку поваряться, ми їх виймемо і далі вже будемо заправляти їх сиром. Ну що, приступаємо до процесу приготування нашого начинки. Начинка у нас буде робитися з часника, фети і трав. Материнка і базилік. Солі ми додавати не будемо, тому що соль є вже в маринаді, вона є також оцт, і ми хочемо робити не соліне, а пряні. А для того, щоб це зробити, ну, почнемо, напевно, з самого простого, елементарного. Ми чавимо туди часник. Так, нічого не будемо витрачати. Так, часника тут мало не буває, тому що часник дає дуже гарний, відтіняє гостроту і додає оцій пряності. Да. Ну, от, продовжуйте працювати в перчатках, да? Тому що це класний спосіб врятуватися від, так би мовити, непередбачуваних обставин. Точніше, вони, звісно, передбачувані, але неприємні, да? Скоріше за все, неприємні. Так, ми беремо тепер у нас фету. Фету у нас, правда, не так, щоб аж. І його натираємо на терці. Нам головне просто потім розтовкти, воно все одно буде легко товчеться. Поки ми тут готуємося, там уже практично закипів наш розчин. Заливка. Заливка, маринад. Як можна його називати, як завгодно. От, значить, все. Поки що, ось, так от ми його мішаємо. Це ще не фінал. Зараз ми зробимо бланшування наших овочів, наших перців, а потім повернемося до продовження роботи з начинкою. Важливий момент, зверніть увагу, ми додаємо, після того, як закипів, додаємо 4 столові ложки оливкової олії. Сюди прямо, в наш маринад, в наш розчин. Так, все, з цим у нас. І тепер нам треба на 5-7 хвилин кинути наші овочі, які не знаходилися в молоці. Ті, які знаходились в молоці, ми їх не будемо бланшувати. А ці будемо бланшувати, ну, я думаю, що це такий два методи позбавлення такої зайвої гіркоти.
Поки у нас овочі бланшуються, ми завершуємо або продовжуємо готувати додаємо десь одну чайну ложку орегано або материнки і одну чайну ложку базиліку прямо сюди. От. І все це тепер активно розмішуємо. Якщо не вистачить нам, то ми, як кажуть, додамо. Ну, поки що зупинимося на цій масі. Так, ось воно вже у нас майже розкатано. Так, зараз трошки в сторонку. От, перемішана. А тепер як, власне, тепер можна запихнути все це діло в наші маленькі перці. Є декілька варіантів. Один варіант – це ложкою. Я вам скажу, що це довго і нудно, і неефективно. Другий варіант я вам зараз покажу. Він дуже ефективний і, чесно кажучи, я раджу їм користатися. Він практично… ціна цьому варіанту 2 копійки. Так, я вам все показувати не буду, звісно. Бо це дуже довго, марудно. Можна заснути під таке відео. Але принцип покажу. Але от відмінності, скажімо, я от бланшував два. От це в молоті було, а це бланшоване в маринаді. Ну от, різницю ви побачили. Окей, добре. Все, тепер як це, як робиться? Самий простіший спосіб, це от береться так і туди елементарно, от таким способом, і наповнюють перець сиром. От так от. Все, бачите? Дешево і сердито. І от таким чином, давайте тепер цей збланшований так само зробимо. От такий вийшов у нас сир. Добре. І от таким от чином, значить, ми заповнюємо сир повністю, а потім повернемося вже, коли будемо його маринувати. Процес виготовлення і підготовки наших перців зайняв у мене практично цілий вечір. І 4 баночки лишилися незакритими. Ось я що зробив? Я, власне, закрив вже 5 баночок тим маринадом, про який ми з вами говорили. Вони 20 хвилин стерилізувалися закритими кришечками. І після цього в перевернутому стані перебували там, ну, поки не вистигли. Це один спосіб консервування, маринування наших перців. І я думаю, що через місяць, може трошки менше, ми можемо їх спокійно вживати. Але у нас лишилося ще 4 баночки перця. І я пропоную вам трохи по-інакшому залити ці баночки. Тобто я пропоную залити оливковою олією. От 4 баночки залити оливковою олією. Гарячою, розпеченою, кип'яченою оливковою олією, і подивимося, що з цього вийде. Тобто це теж такий собі експеримент. Отже, поїхали. До речі, важливий момент, про який теж треба згадати.
Я додаю до кожної баночки десь чайну ложечку провансальських трав. От. Для створення такого пряного смаку. Нагрілася олія, і ми заливаємо її. Друзі, ось ми і завершили маринування наших гострих перців. І так, гострий перець, маринований сиром фета в маринаді, і гострий перець, маринований сиром фета в оливковій олії, чекають, поки вони дозріють, а це приблизно займе десь близько місяця. І після цього ми здійснимо дегустацію, і я вам розповім про смаки. Одне можу сказати, що це не перший мій досвід виробництва таких перців, і кожного разу вони неймовірно смачні. Дякую за те, що ви дивилися, були зі мною. Всього вам найкращого. До побачення.